Can I open? Yeah. Oh, okay. Also this one. Oh. And then this is the... Yes, sir, for mincemeat, sir, mincemeat. Весь необхідний кухонний інвентар для дитячого садочка номер 36 в Ужгороді закупили японські партнери ще у 2015 році. Нині міністр-радник проінспектував умови в харчоблоці. Каже, задоволений. Скуштував і страви, що готували для малечі. Я би хотів тут в цьому дитячому садку бути дитиною і ходити. Food was so good. Тому що просто неперевершена їжа. Готують тут на професійному обладнанні. Завідувач садочку розповідає, завдяки оновленню кухні значно розширили меню у дитячій їдальні. Стали комфортні умови, можуть виготовляти різноманітність страв, збільшилася кількість страв, які ми можемо випікати у духовці. Садочок номер 36 був збудований ще в 70-ті роки. З того часу обладнання харчоблоку не мінялося. Однак потреба така була. 1,5 мільйона виділили відповідно до грантового проекту японці. Професійні плити, сковорідки, морозильні камери та інший інвентар для кухні придбали для 26 садочків міста. Іншу частину коштів, власне, для ремонтів та вентиляційної системи виділили з міського бюджету. Просто цей проект японський, він підштовхнув міську раду, звернув увагу, що є проблема в навчальних закладах і треба виділяти кошти так само і на наших дітей. Ну а власне, оскільки 2017 рік оголошено роком Японії в Україні, міський голова Ужгорода каже, співпрацюватимуть з партнерами і в подальшому. Тим паче вже є ідеї, в якому напрямку. Я запропонував пану заступнику посла, щоб вони знайшли нам місто в Японії, яке захотіло з нами підписати дружні стосунки, такі братні стосунки. Сьогодні, спілкуючись ранком з заступником посла, запропонував йому, щоб він, у них є економічне представництво у посольстві, щоб вони нам допомогли з проектами переробки твердих побутових відходів. Таймічі Охарада запевняє, співпраці тільки раді. Головне, аби було бажання в чиновників міста. Any proposal, we will, of course, take a look. Якщо будуть які пропозиції від адміністрації, а вже ж ми будемо розглядати ці можливості.